Військовий з позивним «Ваха» і кореспондентка Суспільного Тернопіля Анастасія Кисіль одружилися в Тернополі. Ось так, ваші оплески. Згідно сімейного кодексу України, ваш шлюб вважається офіційно зареєстрованим. Тож гірко, молодій парі, гірко! Привітати подружжя прийшли родичі та побратими Вахи. Хочеться, щоб швидше закінчилась війна і наші такі молоді, прекрасні пари жили собі щасливо. Дуже бажаю цього всім. Ну, та й кожна мама рада за дітей. Василь молодець, він енергійний хлопчина і, незважаючи ні на що, він завжди мужній та хоробрий. Перша Василь і Анастасія зустрілися 17 січня цього року. Тоді Анастасія знімала сюжет про 21-річного військовослужбовця, який підписав контракт із Державною прикордонною службою України. Вони пригадують свою першу зустріч. Побратим вже покійний, знав, що я з Тернополя і каже, в мене є знайомі з Суспільного, маєш дати інтерв'ю. Я спочатку не хотів, кажу, та ні, яке інтерв'ю. Він мене якось мовив, до мене позвонили, запропонували. Я спочатку щось зламався йти, не хотів, бо трохи не люблю камери, але вирішив піти. Потім Анастасія через 2 дні кинула мені інтерв'ю, воно мені настільки сподобалося, навіть не міг подумати, що я можу так розмовляти і таке вийти. Анастасія Кисіль на Суспільному працює майже рік. Мені дуже сильно подобається те, що я роблю, особливо зараз, хоча це дуже важко знімати історії, наприклад, про військових, про переселенців, про тих людей, які постраждали найбільше від війни. Зустрічатися пара почала через місяць після тієї зйомки. Анастасія розповідає, за цей рік разом вдалося провести тільки 2 місяці. Проте вони часто листувалися і передавали один одному подарунки. Коли в тебе немає часу, ти не маєш можливості навіть відписати, але повідомлення приходить постійно на екрані, засвічується. Я тебе кохаю, сонечко, я з тобою завжди разом. Йому подарували подарунок, наприклад, ось цей кулон. В честь того, що він нас захищає, зробили подарунок, сказали це вам. Він такий, добре-добре, дякую. І в другу секунду він повертається, сонце, це для тебе. Саме більше ціную її це за підтримку і за довіру, бо дуже важлива підтримка, коли на відстані знаходимось. Листи від Насті Ваха читав в окопах, коли на позиції не можна було брати мобільний. Їх зберігає і досі. Каже, в одному з них дівчина написала йому вірш військового та поета Павла Вишебаби. Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будемо кохатись, щоб ізмити із себе війну. Я 300. 29 червня під час мінометного обстрілу на Донеччині Ваха отримав поранення. Після цього його відвезли на лікування до Харкова. Там, каже, одразу почав думати, як зробити дівчині пропозицію. Перше, що я сказав побратимам, щоб привезли кольцо. 9 липня Ваха освідчився. Хочемо, щоб якнайшвидше настала перемога, щоб всі повернулися додому, до дівчат, до дружин, ну і щоб все було добре. Діана Кашуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.